Ковунове поле на Берегівщині плодоносить вже п'ятий рік поспіль. Самого ранку аграрії збирають соковитий урожай. Уже як барабан, як витягнутий барабан. Це точно, що спілі. Збір кавунів на Закарпатті починається ще в середині липня. Цьогоріч врожай щедрий та якісний. Погода сприяла. Врожай хороший у цьому році. Так, в прошлому году теж було десь 45-50 тонн. Тепер теж, я думаю, що стільки буде. Дуже хороші смаки. Було дуже жаркої дні, так що на кавуна дуже добре. Пан Іштван – аграрій та кавунами займається відносно нещодавно. Навчився справі з відеоуроків та від колег із Херсону. Баштани, каже, люблять піщаний ґрунт, сонце та систематичний полив. Краніки закриваю. Тут краніки закриваю. Йде вода туди і між ними накаплені системи. Потім, коли я це все поливаю, один гектар, от це, там краніки закриваю, от ці закриваю краніки. І йде туди. Цей відкриваю, йде із двох сторон полію. Працювати доводиться цілий рік. Спочатку вирощують розсаду, готують поле, плівку. Потім систематичний догляд. Аби звірі не псували плоди, доводиться встановлювати електропасту. От. Я зробив на 3 гектари вокруг електропасту. І так вже не ходять. Вже думаю, що не видно так поцарапано, поїдено. На цьому полі кавуни різних сортів. Вирощую сорта талісмана, арашана і фарао. Три сорта. Обично мені так подобається. Свій товар продають по всій Україні гуртом. Також покупці приїжджають за кавунами прямо на поле. Я любий закарпатський, херсонський, заморський. Лише би був і дешевий, і солодкий, і доступний. Як же правильно обрати полосату ягоду? Ні, от ці, якщо хвостики сухі, то вже переспілі. То вже не виходить енергія. А треба дивитися не хвостики, а треба дивитися от на вусики, щоб це було сухе, ні, це було. От, дивіться, тут, видите, тут. Ну, а плодоносити закарпатські кавуни будуть ще щонайменше до кінця літа. Зібрати із поля аграрії розраховують щонайменше 50 тонн.